Надають допомогу нужденним. Моя колега Єлизавета Мітько наразі перебуває біля міського гуманітарного волонтерського центру допомоги біженцям. Лізо, вітаю тебе. Розкажи, чи багато людей прийшло? Так, вітаю. Дійсно, я перебуваю у міському гуманітарному волонтерському центрі допомоги біженцям. Як ми бачимо, людей багато. Взагалі, переважно допомагають в першу чергу переселенцям, також літнім людям та сім'ям з дітьми. А зараз біля мене перебуває волонтер Вартан, який нам розкаже, взагалі, чим допомагають. Вітаю. Розкажіть. Добрий день. Перед ефіром, перед нашим розговором, хотілося б виразити слова сочувствия і соболезнования семьям погибших. Это Мариуполь, это Киев, это Харьков, это Херсон, Николаев. Помимо гуманитарной помощи, которую оказывает штаб, мы выражаем глубочайшее соболезнование семьям погибших. Расскажите, чем саме допомагаєте? Это любая гуманитарная помощь. Это одежда, это детские вещи, питание. Абсолютно все. Одесса, как одна большая семья, как вы видите, сплотилась и помогает друг другу, чем может. В первую очередь, конечно, мы пытаемся помогать переселенцам, потому что они остались без крова и без еды, без всего. Женщина приехала из Мариуполя в тапочках. То есть это огромное горе для нашей страны. Прошу прощения. А скільки в день приходить людей до штабу? Около 500 чоловік було вчора, сьогодні чуть більше. Сьогодні, наверное, може 700-800. Дякую вам. Зазначу, як говорять волонтери, що багато одеситів дійсно приносять допомогу, приносять речі. Навіть я зараз тут зустріла людей, які приносили дитячі речі. Тобто одесити також турбуються та думають про людей, які до нас приїжджають. Також додам, що цей центр роботи з 9 до 17. Одесити також можуть прийти та попросити допомогу, те, що їм дуже потрібно. Студія, передаю вам слово. Дякую, колего. Чекатиму на твій матеріал у наступних випусках новин.